Миколаїв продовжує свою роботу. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщина. Я вас вітаю. Ми розпочинаємо. На місце затриманих миколаївських кримінальних авторитетів ніхто не прийде. Про це сьогодні зранку заявив очільник Миколаївської області Олексій Савченко. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. На анонсований спільний брифінг з представниками правоохоронних органів губернатор прийшов сам. Силовики наразі знаходяться на навчаннях, тож прибути не змогли, повідомив Олексій Савченко. Щодо затримання кримінальних авторитетів, очільник області багато не розповів. Їх перевезено в Маріупольське СІЗО, де їм завтра мають оголосити про обраний запобіжний захід. Сьогодні ті кримінальні угрупування, які діяли на території Миколаївщини, вони не діють. Ну, але це не каже про те, що сьогодні не існує кримінальних злочинів, це каже про те, що сьогодні ми всі все вилікували. Ні, на жаль, це не так. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко наголосив, що завдання правоохоронних органів – не допустити появи нових кримінальних авторитетів. Так складається по життю, що хтось повинен зайняти це місце. Да? А я хочу вам сказати, що ні. Ніхто не буде займати їх місця. Повинен панувати закон, і тільки він. І якщо не буде панувати закон, і з'являться нові кримінальні авторитети, то даремно працює сьогодні Служба безпеки, даремно працює поліція, даремно працює прокуратура, і даремно працюємо ми всі. Детальніше про обшуки та затримання вже в понеділок, 4 вересня, розповість генеральний прокурор України Юрій Луценко, який приїде до Миколаєва. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом чергова сесія Миколаївської міської ради завершилась, так і не розпочавшись, що змусило частину депутатів залишити сесійний зал, знає Олена Міщенко. Перед початком сесії відбулись оголошені заздалегідь кілька пікетів. Кілька городян виступили проти імпічменту міському голові. Ми убеждені в тому, що все-таки этот вопрос должна решать городская громада, которая на себе почувствовала изменения положительные. Да, есть, конечно, недостатки, но в целом мы видим, что город движется в лучшую сторону. Мы считаем, что эти люди, тоже, конечно, наши избранники, но городской совет недостоин единолично решать этот вопрос. Більш активними були зоозахисники, які пікетували проти нововведень до міської програми захисту тварин. А саме проти пункту, що дозволяє евтаназію. Це питання на сесію навіть не виносилось. Пікетувальники перехопили заступника міського голови Микритича Мкрчана, який поспішав на сесію. Його підпис і стоїть під програмою. Це не простий вопрос. А есть определенные медицинские показания, есть показания эпидемиологические, другие, где это как вынужденная мера в том числе существует. В повестке дня этого вопроса нет. Усі мітингуючі зібрались у сесійному залі. Сподівались озвучити своє питання з трибуни. Але цього так і не відбулось. Все пішло не за регламентом. Першим виступив голова фракції «Опоблок» і звинуватив владу в тиску на його політичну силу. Тому вихід вбачає лише один. Наше заявлення касається не тільки депутатів опозиції, і не депутатів в принципі. Наше заявлення касається всіх, хто живе в цьому місті. Ми повинні вместе зупинити той безпреділ, який сьогодні твориться при попустительстві правоохоронних органів. Ми требуємо прекратити всі незаконні, надумані уголовні діла і уголовні переслідування. Оповлоківці сесійний зал таки залишили під гучні виклики пікетувальників, які сподівалися, що депутати таки попрацюють. У залі залишилось 25 депутатів. 4 осіб не вистачило, аби сесія була повноважна. Тож міський голова засідання закрив. Сьогодні ми працювати не можемо. І будемо вважати, що ми сьогодні зібралися для того, щоб побачити один одного. Коментуючи таку поведінку опозиції, Олександр Сінкевич зауважив на тому, які питання так і не були розглянені сьогодні. Ніхто не подумав про те, які можуть бути наслідки. А именно то, что сегодняшний день, те 10 миллионов, которые мы должны были выделить сегодня и отработать быстренько, я должен был подписать решение, должны были уйти людям на зарплату. Это коллектив УКП «Николаев облтеплоэнерго». Міський голова Олександр Сінкевич закликав депутатів зібратись таки у повному складі на сесії, хоча й святково до Дня міста. І сподівається, що депутатські крісла від «Опоблоку» будуть заповнені. Олена Міщенка, Ігор Дорошенко. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Спіймали на гарячому в селі Катеринівка, що в Оселенівському районі, місцеві жителі затримали невідомих, які посеред білого дня почали збирати врожай, який вони насіяли. Детальніше далі. Цю земельну ділянку сім'я Ольги Гасюк обробляє майже три десятиріччя. Саме вони засіяли поле соняшником. Утім, збирати його приїхала чужа техніка. Сейчас столкнулись с проблемой убирать урожай, а приехали, а тут как бы убирают чужие комбайны. Кто это? Что это за личности? Мы не имеем понятия вообще никакого. Селяни власними тракторами та вантажівками заблокували комбайн з кіровоградськими номерами, який вже встиг зібрати близько 3 тонн насіння соняшника. Одразу викликали правоохоронців. Обидві сторони заявили, саме вони мають права на цю ділянку. Мы 30 лет обрабатывали эту землю нашей семьей. Столкнулись с такой проблемой, что 2 года назад начали оформлять эту землю. Оформлення документів на землю для сім'ї Ольги Гасюк триває понад 1,5 роки. Натомість у іншої сторони договори затверджені тиждень тому. Розібратися в ситуації приїхала і прокуратура. Прокуратура допрашувала, і міліція наша була, ну не знаю, що там міліція і охороняла, але нікому не сказала, що зайшли поле вибирати, поки місні не узнали, що зайшли комбайну. Площа земельної ділянки, навколо якої розгорівся скандал, 30 гектарів. На даний час острої фази конфліктів нема. Співробітники поліції проводять першочергові слідчі дії, опитують свідків, після чого буде вирішено питання по правовій кваліфікації діянь та перевіряються документи сторін. Зібране насіння соняшника повернуло сім'ї Ольги Гасюк. Комбайн відбуксирують на штрафний майданчик, а його водія та людей, що його супроводжували, доправили до відділу поліції. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. 19 разів ворожі війська відкривали вогонь по українських захисниках, гатили з великокаліберних кулеметів та з гранатометів. Вздовж усієї лінії розмежування тихо було лише на Луганському напрямку, звітують у штабі АТО. Противник продовжив поодинокі провокативні обстріли наших позицій поблизу декількох населених пунктів уздовж лінії розмежування. Найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут після 18-ї години бойовики з гранатометів відкривали вогонь по українських позиціях в Авдіївській промзоні та біля шахти Бутівка. А на підступах до Зайцевого і Кам'янки злочинці застосовували стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. В той же час Кабінет міністрів України розглянув проект стосовно грошового забезпечення військовослужбовців. Він є абсолютно новим по структурі нарахування коштів. Новий проект підвищить і соціальний захист військовослужбовців, і соціальну справедливість. Водночас дозволить відійти від чисельної кількості надбавок, з яких сьогодні складається грошове забезпечення військовослужбовців. В основу грошового отримання входили оклади по військовому званню. Солдат отримав 30 гривень, а лейтенант 110, коли за посадою рядовий отримав 530, а командир воюючої бригади отримав 1200. І це було основою для нарахування пенсії. Ну, такі підходи вони просто неприпустимі. Проєкт розробили відповідно до доручення президента України Петра Порошенка та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Маємо підтримати цю ініціативу. Насправді не один місяць над цим працювали, але наші військовослужбовці заслуговують на відповідну повагу і зростаючи фінансове забезпечення. Дякую. Є пропозиція підтримати. Рішення підтримано. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Перший літній театральний сезон у Миколаївському академічному російському драматичному театрі закінчився. А новий директор, художній керівник Артем Свистун театру розповів журналістам про основні досягнення на посаді. 3 місяці тому у Миколаєві з'явився ще один творчий майданчик. До цього ж театр в літній сезон майже не працював. У театральному дворику Роздраму городяни бачили виступи різних колективів. Це був такий конгломерат творчих колективів. Це і джаз вечора, це і танцювальні вечора сальси, це і покази спектаклів для дітей, і це покази спектаклів для дорослих. Колектив вже працює над новим театральним сезоном, який розпочнеться у вересні. Директор розповідає, готують цікавинки для глядача різного віку. Будуть і прем'єри.
На Покрова мы презентуем новую премьеру Виталий Анатольевич Манжелі, режиссер-постановщик «Украдено счастье» по Франко на украинском языке. И мы восстанавливаем историю в 50-х годах. На сцене нашего театра была показана эта пьеса, и мы делаем такую ретроспективу, небольшие такие мостики интерактива общения со зрителем. Новинкою стане і молодіжна театральна студія, яка відкриється 17 вересня. Творча лабораторія для дівчат та юнаків, які планують пов'язати своє життя з театром. Приглашаємо для учебы именно молодежь, чтобы эта молодежь абсолютно осознанно пришла в театр, училась азам актерского мастерства, более узнавала о театре, училась правильно гримироваться, училась театральному этикету, что очень и очень важно. И чтобы эта молодежь, соответственно, уже поступала в театральные вузы. Артем Свистун, який на посаді директора театру перебуває лише з квітня, розповідає, нині наводить лад з документацією. Втім, головною проблемою на сьогодні залишається ремонт фасаду будівлі. Мы обращались с просьбами и проходим определенные инстанции, проходим комиссии, но хотелось бы больше привлечь внимание, потому что действительно памятник уникальный. Единственное здание архитектуры 19 века, которое находится в центре города. Окрім виступів на рідній сцені, восени трупа візьме участь у театральному фестивалі в Коломиї та поїде з гастролями до Кропивницького. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І свято на честь Дня знань влаштували у миколаївському дитячому містечку Казка. На захід запросили дітей з інвалідністю. Всі учасники – це діти, які нині займаються у державному комплексі соціальної реабілітації. Наймолодшому – 5 років, найстаршому – 15. Підтримували і батьки. За словами організаторів, такі рухливі ігри сприяють тому, що діти стають більш впевненими в собі та своїх можливостях. Не секрет, что главная цель и направление нашей работы – это интеграция детей с проблемами в здоровье в социум. Мы стремимся к тому, чтобы наши детки не стеснялись своего дефекта, не стеснялись своих проблем, поверили в свои силы и возможности. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.